пса Смоукі знайшли під час пожежі прив'язаним до дерева. Він отримав важкі опіки по всьому тілу. Пожежники відвезли постраждалого до ветеринарного центру, де лікарі 2 місяці боролися за його життя. Сьогодні Смоукі – здоровий і щасливий пес. Він нарешті має сім'ю. Його взяла до себе працівниця ветлікарні. Цієї весни він очолив щорічну благодійну прогулянку врятованих собак. І на ній зустрів лікаря Латімера, ветеринара, який врятував його життя. Їхня зустріч була дуже теплою, адже Смоукі одразу впізнав свого рятівника. Добрі справи не забуваються.